Ми прийшли послухати, подивитися проект реконструкції Лесі Українки проспекту Волі. Цей проект реконструкції, який ми зараз тут бачимо, він був обговорений ще з початку, його обговорювали ще з початку року. І яким чином там будуть розміщені лавочки, об'єкти інфраструктури, освітлення, бруківка і шашка Тернінського, яка буде яка демонтована з-під шару бруківки. Це все було в цьому проєкті відображено. І архітектор, коли це робив, неодноразово радився з своїми колегами, з істориками. І це ми публікували на своїх сайтах, це публікував я в себе на Фейсбуці, це публікував міський голова в себе на Фейсбуці, на сторінці. І, можливо, можна було говорити, що не розібралися, яким чином там дерева, чи нові, чи старі. Я це розумію, так, можливо, і так. Ну, питання з приводу того, зараз стоїть, чому шашка Тернінського розміщена по бокам вулиці, а не посередині. Ну, мені здається, до трішки вже пізно задавати. Влаштовувати публічні обговорення будь-чого, це не вивішувати в інтернеті і в засобах масової інформації. Це зібрати людей, прокликати, показати, розказати, почути. Давайте відходити від сухого підходу. Ми про це написали, хто хотів сказав, хто не хотів промовчав, поїзд проїхав. Ну час інший, я про це постійно наголошую. Влада має сама йти на зустріч, сказати, прийдіть. Якщо ви організували зустріч, ніхто не прийшов, тоді ви кажете, ви бачили пустий зал, ніхто не прийшов, які питання до нас? Архітектори – це добре, фахівці – це добре, але люди, які щодня ходять по цими вулицями, за які кошти використовують, роблять ці ремонти, вони це мають знати, їхня думка має бути почута. Це користь владі, якщо нас питається, а не постфактом потім буде зараз відбуватися. Коли проєкт був завершений перед експертизою, цей проєкт презентувався цим же баланом в будинку художника, всім архітекторам, які в місті Луцьку в нас є, і всім художникам. Туди були запрошені в тому числі і депутати Луцької міської ради, серед них, серед яких, частина яких тут сьогодні теж присутня. І обговорювали дуже багато проблем, дуже багато питань. Стосовно розміщення шашки Тернінського, жодного зауваження, жодного архітектора, жодного фахівця не було. Я вважаю, що цей проєкт правильно зроблений. І архітектор Балан, якого я вважаю фаховим, професійним архітектором, це зобразив, як він собі це бачив, і він мав на це право, і він це аргументував. В чому проблема тут, я не можу просто зрозуміти. Скажіть, будь ласка, маючи унікальну можливість зберегти вулицю, яка формувалася в кінці 19-го, початку 20-го століття, яка має ще досить збереженої архітектури, оця 100-метрівка від площі Театральної до площі Воз'єднання, невже не можна було би зняти просто цей верхній шар і відкрити ідеально збережену, 100 літ тому вкладену, шашку Тернінського, сама дорога могла стати об'єктом туристичним. Просто розумієте, ви могли би привезти людей до Луцька і сказати, ви маєте, і так само лучани, ви маєте розкішний шанс пройтися столітньою вулицею, подивитися, як це робили наші предки. Як можна допустити, щоб на вулиці Лесі Українки ставилися, демонтувалися і сталися пластикові вікна? Причому різного перепльоту. Дивишся на фасад, там 3 шибки, там 2 шибки. Вивалюють оригінальні пройоми віконні, фігачать, вибачте на слові, зовсім інше і так далі. Виймаються дерев'яні портали, ставляться пластикові двері і так далі. Це що за зневага до архітектури, взагалі до свого міста? Це не реконструкція, це що за вход, тільки не реконструкція. Це вандалізм, це справді. Це використання старих матеріалів в якихось нових технологіях чи ще щось таке. Ви 9 дерев вирізали, ви пообіцяли їх посадити. Я буду чекати їх кожен божий день. Не дай Бог, хоч одне дерево не буде посаджено. Нам не потрібна цементна сіра пустеля. Нам потрібно зелень, нам потрібно дихати, наше місто. Нам потрібно для людей. Треба. Бо кожне зруване дерево – це чиясь хвороба Легенева, а не ваші гроші. Моя думка, можна змінити коригування по Тернінці, мене найбільш турбується ситуація. Там зараз почали класи Тернінку по стороні, де був Райфайзенбанк. Принаймні зараз зупинити ці роботи, внести коригування, як по вулиці Крулова, і її все ж таки покласти по центральній частині. Це прохання безпосередньо моє, можливо, долучиться якась частина громадськості, яка має бачення. Ми можемо поговорити, де варто класти шашку Тернінського. Це можна говорити. Взагалі проєкт не має права бути розроблений, бо нема підстав. В основі розробки проєкту має бути дефектний акт, де фахівці
під свою відповідальність підпишуться, що та вся плитка, яка є, зруйнована. Перед тим, як розглядати якийсь проєкт, треба запитати, на якій підставі рішення прийнято. Бо інакше, я вам просто процитую, що вчора сказав прем'єр-міністр. Що всі в Україні дорожні роботи, реконструкція, будівництво, поточні ремонти використовуються для того, щоб розкрадати бюджетні кошти. Серед зловживань прем'єр-міністр назвав непрозоре проведення тендерів на місцях. Так, це стосується вулиці Лесі Українки. По логіці Богдана Павловича Шиби ми маємо робити реконструкцію вулиці Лесі Українки, після того їх там взагалі не буде. Ну, перепрошую, так виходить. Коли ми зараз говоримо, хто і чому ремонтує по себе вулицю Лесі Українки, виявляється, робить фірма, яка отримала замовлення без тендеру. Ми говоримо електронне закупівля з Прозоро, ми говоримо тендера, і в той же час в проспекті на вулиці Лесі Українки робить фірма, де розбили кусками вулицю, об'єкт, зробили дотендерну пропозицію, і фірма без будь-якого конкурсу, без можливості порівняти, а можливо фірма з рівного чи з Києва буде робити це дешевше. Цього ж не було, правильно? То де ж тут щирість, де ж тут підхід, публічність до використання бюджетних коштів? Ні, ви сказали, хто робить, а чому вони це роблять? Якщо це ми говоримо, ви ж показуєте зараз не 8 чи 5 об'єктів, ви показуєте одну вулицю, один капітальний там план, а насправді розбили кусками ці суми. Це ненормально. Ви не думали, що може є фірма, яка кладе ще краще, кладе ще дешевше ці покупки, якби ви провели тендер, ви б знали яка? По закону України про здійснення державних закупівель заборонено великі об'єкти ділити на менше з метою уникнення тендеру. Це ж пряме порушення закону. В законі прямо написано про це. На сьогоднішній день з приводу проспекту Волі, ну ніхто не планував сьогодні робити його реконструкцію. І мені дійсно було дуже цікаво поспілкуватися з людьми з приводу питання реконструкції проспекту Волі. Ми маємо відповідний проєкт, у мене відповідно цього є своя думка. Ми маємо можливість, тому що ми його хотіли робити в наступному року, але ми не вирішили. Маємо можливість його ще обговорювати. Необ'єктивне завищення розцінок і обсягів робіт. Це стосується проспекту Волі, бо там необ'єктивно закладати. Замість того, щоб перемонтувати тротуари за 8-10 мільйонів, закладається спеціальне розширення, щоб було 40 мільйонів, і щоб перетворити вулицю в суцільний протяг. По проспекті Волі. Ну, треба зараз, щоб міський голова теж прийшов, можливо, почув, тому що чому немає міського голови? Теж приходить і чує теж громада. Я рахую, що такі серйозні проекти на серйозних центральних вулицях з фінансуванням серйозним потрібно виносити на такі обговорення. Погодьтесь. Я пропоную визначитись з шляхами реконструкції проспекту Волі шляхом загального публічного в цьому році обговорення і якогось чи голосування, чи якогось анкетування.